Понад сотня мешканців цього пансіонату зранку стрепенулися. Монотонне старече життя порушили люди у протигазах. Так надзвичайники нашого міста відпрацьовують уявну пожежу. Вона теоретично спалахнула на другому поверсі. Саме там найбільше прикутих до ліжка пенсіонерів. Для знищення осередку загорання було задіяно декілька одиниць техніки та особовий склад пожежної частини. Для евакуації такої категорії людей повинні бути задіяні. В першу чергу це обслуговуючий персонал, який повинен бути навчений, повинен діяти злагоджено, оперативно, щоб евакуювати людей, не допустити в першу чергу їхньої загибелі. Тут все по-справжньому – і команда рятувальників, і засоби, і потерпілі. Їх за допомогою спеціальної драбини спускають для надання першої допомоги. Біля будівлі чергують і медики. По-перше, один постраждалий, він надихався чадним газом. Значить, ми йому почали надавати екстрену медичну допомогу, яка складалася з посиленому поданню кисню і в дальнішому транспортуванню в міську лікарню. Нещодавня пожежа у будинку престарілих під Києвом засвідчила, у випадку біди немічні старенькі не в змозі швидко зреагувати. Тому під час навчань жителі пансіонату з розумінням поставилися до метушні навколо. Ми знаємо трагедії, які случаються, що на Україні твориться. Ми газети читаємо, телевізор дивимося. І по цьому ми знаємо, що трагедія, каже, як той каже, береженого Бог береже. Хоча уявну пожежу загасили, та й керівництво закладу, і самі рятувальники за виконану роботу поставили собі оцінку добре. Кажуть, є над чим працювати, тому персонал закладу додатково навчали користуванню спецзасобами. В закладі 108 чоловік і, вибачте, 72 лежачих. Це люди, які сьогодні самостійно практично не можуть пересуватися. Їх треба або посадити на ліжку, або перевезти за допомогою ношів. У нас є сьогодні, скажу, достатньо засобів, у нас більше 50 інвалідних візків, у нас є 20 ношівків, але ними треба все-таки, комусь треба це все робити. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».